Вітаю вас! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Пожежна тривога. Вогнеборці разом з працівниками поштового зв'язку ліквідували умовне загоряння. Виїзний практикум. Для керівників установ провели навчання з питань цивільного захисту. Свято безпеки. Рятувальники разом зі студентами влаштували акцію для дітей – учасників АТО. На Сумщині у порівнянні з минулорічним періодом значно збільшилась кількість пожеж. Вогонь забрав життя 32 людей. 51 особа отримала опіки та ушкодження різного ступеня тяжкості. Отже, вкотре застерігаємо. Щоб запобігти таким випадкам, громадянам необхідно проявляти відповідальність у дотриманні правил пожежної безпеки. Тричі в області виникали пожежі, які мали наслідком загибель одразу двох людей. Такі випадки сталися у Краснопільському, Лебединському та Глухівському районах. Як свідчить статистика, взимку зростає ймовірність виникнення пожеж у побуті, зокрема через порушення при користуванні електрообігрівальними приладами та пічним опаленням. Як правило, вогонь спалахує там, де легковажно відносяться до вимог пожежної безпеки. Особливої уваги в зимовий період потребує експлуатація пічного опалення, адже у будинках пожежі найчастіше виникають з причини перегрівання печей. Появи у цегляній кладці тріщин, а також через розпалювання печей горючими та легкозаймистими рідинами, випадання стопки або зольника вуглин. Якщо ж ви застосовуєте електрообігрівальні прилади, необхідно використовувати лише сертифіковані обігрівачі. Крім того, не варто вмикати одразу декілька потужних пристроїв до однієї електромережі, адже це може перевантажити її, що призведе до виникнення короткого замкнення та пожежі. Якщо потрібно висушити речі, в жодному разі не робіть цього на електрообігрівачі, оскільки така дія може призвести до загоряння. Загалом, як свідчить статистика, домінуючою причиною трагедії надалі залишається людський фактор. Банальна людська необережність у поводженні з вогнем, нерідко в нетверезому стані, коштує людям не тільки значних матеріальних збитків, але й найціннішого – життя. Шановні мешканці Сумщини, управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області звертається до вас з проханням подбати про належний стан протипожежного захисту вашої оселі, бути максимально обережним у поводженні з вогнем та неухильно дотримуватись вимог пожежної безпеки. У Сумах в майстерні виробничого цеху сталася пожежа. Таким був тактичний задум спільних навчань, які рятувальники провели з працівниками Сумської дирекції «Укрпошти». Диспетчер сповістила керівництво підприємства, службу порятунку та персонал дирекції про умовну пожежу. Просимо вас зберігати спокій, залишити свої робочі місця і вийти з адміністративної та виробничої будівлі відповідно до планів евакуації на вулицю. При цьому виконуйте рекомендації своїх керівників. Попередьте інших працівників про необхідність евакуації з будівель. Працівники підприємства евакуювалися із будівлі, а добровільна пожежна дружина приступила до ліквідації пожежі. У цей час на місце виклику прибув черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини. У будівлі вогнеборці знайшли умовно постраждалу, яку винесли в безпечне місце. Сам дружина підприємства надала жінці необхідну допомогу. Щорічно в дирекції проводяться навчання з питань цивільного захисту населення, а також з пожежної безпеки, тренування. Основна мета даного навчання, даного тренування – це обов'язково перше і найголовніше – це зберегти життя працюючого персоналу. Для того, щоб його зберегти, обов'язки керівництва – навчити людину берегти своє життя та її спасати. Рятувальники продемонстрували присутнім ліквідацію умовного загоряння шляхом подачі води від пожежної автоцистерни. Після завершення навчань працівники підприємства мали змогу потренуватися у використанні первинних засобів пожежогасіння – вогнегасників. По итогам учения все собрались в назначенном месте, использовали правильные эвако-выходы. Ответственные сотрудники за открытие эвако-выходов открыли все вовремя и правильно. После этого мы провели учебные пожаротушения с помощью огнетушителей. Все желающие могли попробовать, как ими пользоваться. Несколько человек попробовали, теперь уже знают, как это сделать. Все это было придумано для того, чтобы люди, наши сотрудники, когда, не дай бог, попадут в какую-то экстренную ситуацию, нормально в ней сориентировались, не растерялись.
общались и понимали, как правильно себя вести. Понимали, в какую сторону нужно спокойно, не спеша уходить в случае пожара, понимали, как пользоваться огнетушителем, понимали, как предоставить первую медицинскую помощь. За все это я хочу поблагодарить организатора, это Дрожжерук Андрей Викторович, который все это дело организовал, и пожарные бригады, которые нам в этом деле очень сильно помогли. Вот, и мы такое будем периодически проводить, чтобы люди как минимум точно знали, как себя вести в таких экстренных ситуациях. Попереджений означає озброєний. Саме цим принципом керуються працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, здійснюючи роз'яснювальну роботу серед населення області. Рятувальники відвідують житловий сектор та застерігають мешканців населених пунктів щодо необхідності дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Роз'яснюють людям ризики, які можуть виникнути під час опалювального періоду. Відповідні бесіди працівники служби порятунку провели з містянами у Путивлі та Румнах. У Сумському районі рятувальники спільно з працівниками соцзахисту відвідали оселі літніх людей у селищі Степанівка, селах Кровне та Підліснівка. На Глухівщині фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій разом з виконуючим обов'язки старости поспілкувалися з мешканцями села Слоут. Людям нагадали основні вимоги, яких необхідно дотримуватися, обігріваючи оселі печами та електроприладами, і роз'яснили, як треба поводитись під час пожежі. Безпека життя та здоров'я громадян – основна цінність у діяльності співробітників служби порятунку. Крім безпосередньої допомоги в екстремальних життєвих ситуаціях, рятувальники намагаються запобігти їм. Тому фахівці й надалі проводитимуть тематичні заходи серед населення, щоб громадяни не забували про безпечну поведінку. У шості до роботи з попередження пожеж разом з рятувальниками і представниками місцевої влади долучились ще й журналісти – працівники місцевого телеканалу. Фахівці служби порятунку сподіваються, що це дасть змогу донести важливу інформацію з питань пожежної безпеки через засоби масової інформації до більш ширшого загалу. Рятувальники разом з представниками відділу надзвичайних ситуацій Шосткінської міськради та журналістами здійснили профілактичний рейд приватним житловим сектором міста. Перед опалювальним сезоном, а також протягом всього опалювального сезону працівниками Державної служби України надзвичайних ситуацій постійно проводяться регулярні рейди серед населення, котрих пояснюється людям, як правильно та безпечно обігріватися в зимній період. Мешканцям будинків роз'яснили основні вимоги пожежної безпеки в побуті та наголосили на основних причинах, що призводять до виникнення пожеж, особливо взимку. Із-за пічного опалення стається так, що люди або залишають без нагляду печі, які топляться, або самі нехтують своєю безпекою і перед і під час цього опалювального сезону не трусять сажу, а також не замазують тріщини в димоходах. Рятувальники сподіваються, що люди зроблять висновки з проведених бесід. Журналісти ж допоможуть донести важливу інформацію до найширшої аудиторії. А місцева влада буде більш поінформована щодо ситуації на місцях із забезпеченням пожежної безпеки у житловому секторі. Це допоможе оперативно вирішувати проблемні питання, щоб зменшити ризики виникнення надзвичайних подій. Виїзний практикум. Працівники обласного навчально-методичного центру безпеки життєдіяльності у місті Шостка разом з рятувальниками та медпрацівниками провели навчання з питань цивільного захисту та пожежної безпеки керівників і відповідальних осіб, установ та органів місцевого самоврядування. Учасниками виїзного навчання стали керівники освітніх, медичних, оздоровчих закладів, представники органів місцевого самоврядування Шостки, Середина-Буди та Ямпільського району, а також особи, які проводять в своїх установах інструктажі з працівниками з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. Сьогодні на базі шостинських курсів сумський цикл практичної підготовки навчально-методичного центру Сумської області. Так ось методисти-викладачі сьогодні проводять заняття. Навчання проводиться з сьогоднішнього дня і протягом наступних двох днів. На навчання запрошені особи, які відповідають за пожежну безпеку, а також керівники організацій та суб'єктів господарювання Шостки, Шостинського району, Ямпільського району і Ізбуцького району. Це заклади і заклади освіти, і заклади охорони здоров'я, заклади соціального захисту населення, а також представники місцевого самоврядування. Виступаючий акцентував увагу на тому, що керівники повинні максимально убезпечити своїх підлеглих від небезпек на роботі,
А для цього вкрай важливо, щоб вони були обізнані, а головне, могли навчити свій персонал основним вимогам пожежної безпеки, наданню домедичної допомоги постраждалим внаслідок надзвичайних ситуацій. Учасники занять засвоїли загальні питання цивільного захисту, умови організації евакуаційних заходів, ознайомились з відповідною законодавчою базою. Для наочності всю інформацію візуалізували за допомогою презентації. Крім того, присутні побачили принцип роботи первинного засобу пожежогасіння – вогнегасника та дізналися порядок його застосування. Пригласили сюди медицину катастроф, а також підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому що то, що ми їм розповідаємо в теорії, їм треба показати, як це на практиці. Наступним етапом навчань стало бойове розгортання рятувальників. Присутні дізналися про оснащення пожежних автомобілів, механізм роботи рукавної лінії під час гасіння загоряння. Під час заходу з учасників виникло багато питань з піднятої тематики, на які вони отримали компетентні відповіді. Ще дуже цікаво. Я дуже рад, що у нас такі курси, що нас пригласили сюди. Ми чому-то навчилися. Во-первых, теоретичні заняття, а тепер практичні заняття. Я вважаю, що кожен щось собі якусь взяв ізюмки. Я вважаю, що такі курси потрібно проходити всі, не тільки працівники культури, як ми там. Вже всі організації, які мають роботу з дітьми, з організацією. Ну і також, навіть простих людей можна, я вам скажу, навіть зібрати можна простих людей, як от, і якісь курси йдуть для людей, щоб вони вміли практичні заняття, навіть провести в житті приходилось. Навчання стали вкрай корисними як для слухачів, так і для організаторів. У ході живого спілкування вони мали змогу визначити, яким аспектам треба приділити у подальшому більшу увагу при організації проведення відповідних заходів. Запобігти, врятувати, допомогти. У санаторії «Ровесник» рятувальники разом зі студентами та акторами влаштували свято безпеки для дітей-учасників АТО із Сумської та Херсонської областей. Учасниками акції стали діти учасників антитерористичної операції віком від 7 до 17 років зі всієї області та юні гості з Херсонщини, що відпочивали та оздоровлювалися на Сумщині. В наш заклад, державний позашкільний заклад санаторного типу «Ровесник», приїхали діти з Херсонської області та відпочивають діти з Сумської області, діти учасників АТО. Тому ми дуже радісно сприйняли цих дітей, що ми можемо допомогти. У «Ровесник» заповнилось тим, що я тут знайшла багато друзів, з которыми я хорошо подружилась. Мне здесь очень нравится, здесь интересно. И Сумы – это очень красивый город. Это незабываемое ощущение. Мне очень здесь понравилось. Здесь весело, здесь хорошо. Здесь очень много добрых и добродушных людей, добрые и хорошие учителя. Я нашла здесь очень много друзей. Они добрые, веселые. Ну, здесь очень сильно интересно. Я тут уже не впервые. Я на этой смене, это уже пятая моя смена. Мне здесь, если честно, очень нравится. Постоянно какие-то необычные события. Все новое. Ну, никогда ничего не повторяется. Організували захід обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, навчально-методичний центр цивільного захисту та адміністрація санаторію. У святі також взяли участь артист театру «Ляльок Казка», вихованці всеукраїнського руху «Школа безпеки» та студенти медичного інституту Сумського державного університету. Ну, мене привлекає в цьому движенні те, що я можу допомогти дітям навчитися допомагати іншим людям. Якщо ти навчиш людину одного, він навчить людину другого. І не буде виникати таких ситуацій, коли немає допомоги. Это очень интересно. Особенно вот учить детей, ну, смотришь, как блестят их глаза, и думаешь, что это не зря. Что эти знания, которые ты им даешь сегодня, то, возможно, они им пригодятся в будущей жизни, и они, возможно, даже спасут человека. Діти більш сприятливі до інформації, вони прагнуть навчатися, і моя справа, те, що я їх навчаю, може в майбутньому допомогти комусь в тяжкій ситуації. У формі інтерактивного спілкування рятувальники ознайомили дітей з основними вимогами пожежної безпеки та алгоритмом дій при виникненні пожежі. Фахівці продемонстрували принцип роботи вогнегасника, який може допомогти ліквідувати пожежу в початковій стадії. Сьогодні до нас, до закладу нашого, приїхали рятувальники, з якими ми дуже давно вже співпрацюємо, які провели дуже цікавий захід. Дуже багато чого було цікавого і про огнетушителі, і про те, як потрібно правильно спасати людей, надавати їм першу допомогу. Звісно, запам'ятала все. Во время пожара не треба панікувати і треба визивати пожарних. Інновацією заходу стало залучення актора-аніматора, який намагався зробити теорію безпеки життєдіяльності цікавішою для сприйняття дітьми. Зокрема, він продемонстрував міні-виставу «Небезпечна знахідка». Всі дітки пам'ятають, що це міна часів
зараз Другої світової війни. Вона може лежати в землі вже 80-70 років. І якщо хтось з вас, шановні дітки, знайде такий предмет, обов'язково зателефонуйте на лінію 101. Разом це 101. Який номер? 101! Молодці! Та є рятувальники і знешкодять цей небезпечний предмет. Неабиякий захват викликало у підростаючого покоління практичні заняття. Відпочивальникам дали можливість відчути себе справжніми рятувальниками, адже вони могли приміряти бойовий одяг вогнеборців, скористатися їхнім спорядженням. Студенти-медики продемонстрували дітям на спеціальному манекені реанімаційні заходи, показали, як проводиться евакуація постраждалого із понівеченого авто ДТП та прийому надання йому необхідної допомоги. Я считаю, что каждый должен знать какие-то правила для того, чтобы, ну, хотя бы реанимация. Потому что ежегодно умирает очень много людей. Мне кажется, если бы люди знали это, они бы были смелее. И самое главное, что мы можем сделать, это дать детям вот этот навык, который мы даем, и дать его в такой форме, чтобы, ну, в форме игры, в интересной форме, в комфортной для них форме, чтобы они не боялись этого. Потому что в основном часто люди примерно знают, что делать в этой ситуации. Однако они боятся, бывает, что вот скопление людей, и никто не знает ничего делать. А вот дети, которые у нас это все попробовали сделать, они знают это на практике, и им не страшно. И я очень надеюсь, что в случае какой-то экстренной ситуации они смогут оказать эту медицинскую помощь и помочь спасти жизнь человеку. На сегодняшней акции я демонстрировал порядок надания домедичної допомоги с приводу черепно-мозгової травмы. Дітям сподобалося. Звісно, складно, але я думаю, що саме у екстреній ситуації вони правильно зреагують. Сегодняшней акции я обучал детей доставать пострадавшего из-под завалов, пользоваться пожарными щитами, пользоваться пожарными рукавами и стволами пожарными, а также я объяснил, как пользоваться дыхательной системой. Это им позволит в случае чрезвычайной ситуации вести себя более корректно, правильно и, возможно, спасти не только свою жизнь, а еще и жизнь близким. Когда нас сегодня приезжали МЧС, они нам показывали, как нужно себя держать в экстремальных случаях. Если человек подпадет под завалины, что нужно с ним делать? Как перевязать, если грудная клетка поломалась? А что делать, если шея поломалась? Запомнилось то, как надо вытаскивать человека из машины. Запомнилось, какой тяжелый баллон с воздухом сжатым. Запомнилось, как надо давать первую помощь. Это мероприятие, которое нам сегодня проводили, оно пригодится в дальнейшей жизни, потому что бывает, что идешь ты там по улице и увидишь, бывает случай, что человек разбился в машине, и ему нужно оказать ему первую помощь. И нам сегодня показали, как нужно правильно это сделать. Кульмінацією свята безпеки стали веселі старти. Діти обрали серед себе найбільш кмітливих і делегували їх до збірних команд Сумської та Херсонської областей. Юні рятувальники за допомогою спеціального спорядження визволяли умовних постраждалих та надавали їм необхідну допомогу. А на манекені відпрацьовували штучне дихання та непрямий масаж серця. Діти завзято виконували вправи на швидкість, а перемогла, як і завжди, дружба. Всі учасники змагань отримали пам'ятні сертифікати Академії рятувальної справи пана вогнегасника. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.